Чи є у вас своя ранкова філософія в понеділок? Зараз дізнаємося у тих, хто долучився до інтерактиву на нашій сторінці у Фейсбуці «Світанок ТВ». Питання дня: чи любите філософствувати? Як часто це робите? Які філософські вирази нерідко цитуєте? Віта Кондратенко відповідає нам, що любить філософствувати. Як прийде натхнення, як настрій буде відповідний, тоді як почну філософствувати. А так, то взагалі не сильно люблю спілкуватись. Бачиш, потрібен настрій певний для філософських розмов. Саша Ткачук: так, люблю, але не завжди. Саша, де філософія якась? Ну, якщо любиш, то де? Дописуй, тобі ж розширені відповіді, хочеться ж дізнаватися про вас більше. Володимир Гірявенко пише: філософія – це не короткі фрази, вирвані з контексту, які ми часто підлаштовуємо під себе. Філософія любить раціональність. Це стиль життя, яка певною мірою формує наш погляд та особистість. А зараз хочеться уявити Володимира, який стоячи біля вікна, стояв і писав цей коментар. З думкою про наше ранкове шоу. З таким важким поглядом вдалечінь і горизонти. Ще хочеться, друзі, від вас почути якісь конкретні вирази, якісь ваші улюблені цитати, тому дописуйте, ми їх будемо підчитувати по ходу ефіру.